З нами на зв'язку Роман Костенко, народний депутат «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаю, слава Україні. Вітаю, студія «Героям слава». Вчора Маріуполь обстріляли, жорстоко обстріляли. На щастя, немає загиблих, є поранені. Я хочу процитувати начальника управління охорони здоров'я Миколаївської ОДА Максима Безносенка. Він у Фейсбуці він написав таке: нападати на слабкого може лише виродок. Про слабкого — це не про нас, це про наших хворих. Щойно ці нелюди обстріляли онкологічну лікарню. Щойно це ввечері, вночі було. Лікарню, яка надає допомогу хворим на онкологію зі всієї Миколаївської області. Якщо ненависть до ворога гуртує, ми вже найзгуртовані нація у світі. Якщо ворог бачить в онкологічних хворих рівного собі супротивника, який несе загрозу, вона не просто хвора, вона вже в агонії. І це єдине, що може нас тішити в таких обставинах. Не люди поцілили, але великої шкоди, на щастя, не завдали. Тож працюємо далі. Пане Романе, яка ситуація станом на зараз? І якщо можна, як Миколаїв, Миколаївщина відповіли ворогу на цинічний обстріл, причому обстріл, як, на жаль, останні дні ми фіксуємо, саме цивільного населення, а зокрема тут і лікарні, де лікуються онкохворі? Миколаїв завжди відповідає. І, знаєте, я скажу вам, що це не ми відповіли, це ворог намагається підступно відповідати на те, як захисники Миколаєва і Миколаївської області наносять йому втрати і відкидають його від тих територій, які він намагається захопити. Їм поставили завдання взяти Миколаїв на наступний день після вторгнення. І зараз їх там штовхають, їх заградотряди, які стоять і не дають їм можливості повернутися назад. А вони тим самим, бачачи, що з солдатами вони не можуть справитись, вони починають обстрілювати наших цивільних, наші міста, і не просто обстрілювати. От вчора обстрілювали забороненими касетними боєприпасами. Я сьогодні їздив по тих місцях, де розірвалися, є поранені люди, зокрема. Слава Богу, що немає вбитих. Є багато побитих технік, квартир багато побитих, вікон, звичайно, багато наляканих людей. І от те, що має також ворог, просто розстрілює цивільні машини, які їдуть між населеними пунктами. У нас вже було декілька випадків, коли ворог просто розстрілює цивільних з кулеметів, з тих своїх бойових позицій, які вони зайняли. Просто війна з цивільними, терористична війна Російської Федерації. Коли не можемо воювати з сильними, вбиваємо тих, кого можемо, хто не може дати опір. Це ви бачили в Маріуполі, коли вони обстрілювали пологовий будинок. Це ми бачимо в Миколаєві, це ми бачимо в Чернігові. Ми бачимо, як ворог рівняє з землею наші міста. Але ще раз кажу, перемога буде за нами. У нас просто немає іншого вибору. Ми або перемагаємо, або зникаємо як нація. Цей історичний виток, мов, Україна вже, якщо просто підняти руки, не зможе пережити. Тому в нас є один вихід – це перемагати. І ми переможемо, я в це вірю. Але для цього потрібні зусилля кожного окремого громадянина. Пане Романе, ми однозначно переможемо. Дійсно, варіантів у нас небагато, рівно один, просто перемагати. Ви згадали про загороджувальні загони. Власне, про них зараз дуже активно говорять на всіх напрямках. Яка у вас інформація? Хто у вас на вашому напрямку стоїть в тих загороджувальних загонах? Чи багато, чи розстрілюють вони російських військових, які намагаються відступати? І чи стимулюється російських військових, ті, які стоять на передній лінії, здаватися в полон зрештою? Ну, це підрозділи, як правило, ФСБ, які відразу, навіть розмовляючи з їх командирами, з людьми, які здалися в полон, ми розуміємо про те, що вони кажуть, ми, коли задаєш питання, чому ви не повертаєтесь додому, ви бачите, як вас тут просто знищують, ви бачите, що вас кидають на м'ясо, куди ви йдете? Вони кажуть, ми з задоволенням, там нас чекає тюрма або розстріл іще по дорозі додому. Для того, щоб вони не змогли приїхати і сказати, що дійсно тут відбувається, чому вони відмовились воювати тут, в Україні, проти, як вони називають, там, націоналістів, бендерівців, кого вони тут ще прийшли, а побачили стійких солдат, які просто дають їм по зубам. Тому дійсно є спеціальні підрозділи, які не дають їм можливості цього зробити. І в них білет, декілька варіантів, або наступати, йти по тим шляхам, як м'ясо, і гинути, або здаватися в полон.
Тому я закликаю всіх здаватися в полон. І про це вже говорив голова місцевої адміністрації Віталій Ківі, Дмитро Марченко, про те, що ми надамо можливість всім, хто здається в полон, хто не стріляв по мирному населенню, хто не скоював злочини проти мирного населення, жити далі в нормальній цивілізованій країні. Пане Романе, от на 17-й день оборони, чи багато у вас полонених, чи є така інформація саме на вашому напрямку? І чи стали частіше здаватися в полон після того, як, власне, зрозуміли, що ані бліцкригу не вийшло, ані з квітами їх теж не зустрічають? Ну, дивіться, раніше вони здавались в полон, тому що у них не було практично вибору. Ми їх розбивали, і вони вже, то там вже питання було, що або смерть, або здача в полон. Зараз питання в тому, що ми їх відбили від Миколаєва. Вони знаходяться на деякій дальності від нас. У нас достатньо було, ну, дійсно було багато полонених. Зараз вони всі ними займаються Служба безпеки, як це й потрібно було. Інші полонені, до нас доходить інформація, готові здатися в полон, але знаходяться під наглядом своїх командирів десь на деякій відстані, і ті їм не дають просто-напросто добратися сюди. Але вже шукають контакти, з ким поговорити, питають, за які гарантії нам будуть за те, що ми там здамося в полон. І це дуже таке часте явище. Є інформація, що довкола Миколаєва, точніше під Миколаїв, стягують тих, кого піймали в ОРДЛО. Чи є у вас підтвердження такої інформації? Ну і, власне кажучи, що мотивація в таких бійців геть низька. Да, наші спецслужби дають таку інформацію, що дійсно ті, хто взяли з ОРДЛО у Російській Федерації, зараз немає своїх військ, і вони намагаються, якби, дивіться, ми за вас це війшли, ну, таке в голову їм вбили, то давайте самі і воюйте. Але дійсно, що вони як там не хотіли воювати, тільки за рахунок Російської Федерації тримали, що, тому що да, там Російська Федерація всім заправляла в ОРДЛО, так і тут вони намагаються зараз уникати. Але ж все ж таки багато в них техніки, не можна недооцінювати противника. У Росії дуже багато техніки, у Росії дуже багато солдат, і вони зараз і ресурсу ще вистачає, тому вони і гонять сюди на обій. Пане Романе, а ви особисто, я не кажу прогнози, та от якісь прорахунки робили от для таких от намагань взяти міста, взяти в облогу, скільки у них ще є сил, скільки буде таких намагань, тому що от на Київщині зараз відбувається перегрупування, я так розумію, на вашому напрямку теж відбувається перегрупування, і вони будуть все одно намагатися якимось чином чи там обложити місто, чи десь в якихось напрямках штурмувати для активних дій. Скільки у них ще є сили і скільки ще це може тривати, на вашу думку? Ну, дивіться, говорити якісь прогнози, це, ну, дуже складно зараз. Чому? Тому що це все буде залежати від безпосередньої тактики, як буде противник вести. Якщо вони зараз, ми бачимо, закапуються на рубежі Херсонської області, будуть вести оборонні бої, це і одна справа. Якщо вони будуть наступати, це зовсім інша справа. Зброя, яку вони будуть використовувати. Як ми будемо себе вести? Будемо пасивно обороняти, чи все-таки будемо штурмувати їх і вибивати їх з нашої землі? Це буде залежати від тих рішень, які буде прийняти Верховним головнокомандуючим, від тих дій, які будуть використовувати наші спецслужби, від того, як будуть поводити себе партнери. Ну, я скажу так, якщо ми займемо проактивну позицію і будемо все-таки вибивати ворога, не давати йому далі просуватися, а повертати його на ті позиції за наші кордони, то це буде набагато скоріше. Якщо ми зариємось в глуху оборону, то, ну, це буде довше. Сьогодні вперше Володимир Зеленський, президент України, оприлюднив втрати саме серед військових, цивільних втрати. Ми знаємо і насправді жахають втрати в Маріуполі. 1300 військовослужбовців загинули за 17 днів російсько-української війни і майже 12 тисяч російських окупантів за цей час загинуло. Що ви скажете про таке співвідношення? Ну, це нормальне співвідношення в плані того, що дійсно, ну, по-перше, дуже життя важливе кожного нашого солдата, але на війні без втрат не буває.
І ми повинні це розуміти, коли ми плануємо будь-які операції, чи то наступальні, чи то оборонні. Але те, що ми переважаємо і ми наші втрати набагато менші, говорить про те, що ми не Російська Федерація. Російська Федерація воює так само, як воювала Другу світову війну, намагаючи посилати своїх людей на м'ясо. Ми своїх людей бережемо, і наші військові кладуть своє життя, вони знають за що. А російські солдати не знають. Тому те, що в нас набагато менше втрат, це говорить про підготовку наших військовослужбовців, про правильну роботу нашого головнокомандувача і про правильну роботу наших командирів. Але ще раз скажу, втрати будуть. Особливо, коли ми будемо повертати зараз землі, ми повинні розуміти, що ми будемо втрачати. Але оплакувати всіх будемо після війни, ставити їм величезні пам'ятники, давати соціальні пільги і ростити їх дітей, то ляже на тих, хто залишиться живий, на тих, хто буде керувати державою, зробити все для тих людей, які зараз покладуть своє життя за і здоров'я, за батьківщину. Але це все буде після перемоги, коли ми повернемось до наших кордонів і відбудуємо сильну незалежну державу. Ми подбаємо про кожного, хто віддав своє життя, про їх сім'ї. І це буде перше чергове завдання нашої держави. Ми будемо пам'ятати кожного, хто загинув за нашу Україну, і будемо дійсно вшановувати їх і підтримувати їхні сім'ї. Пане Романе, давайте поговоримо про можливості Росії мобілізувати нові сили. От вчора була провокація, і, власне, вчора Головне управління розвідки Міністерства оборони підозрювало, точніше давало дані, що, можливо, в 9-й годині білоруські війська приєднаються до російських, тому що російські винищувачі обстріляли білоруські села. Цього не трапилося. Ну і, власне, за соціологією Білорусь не підтримує те, щоб їхня країна безпосередньо воювала поруч з російськими військами. На вашу думку, власне, чи доєднаються саме білоруські війська до російських? І от кажуть, що вже з Сирії там знімають російські війська, будуть перекидати. Наскільки це потужний ресурс? Ну, зараз кожен ресурс потужний, це збільшення російської армії. Да, але я хочу сказати, що в Україні теж ресурсу ще вистачає, і дуже багато людей, які хочуть воювати, але вони ще просто не призвані, а чекають своєї черги. Тому те, що Білорусь може вступити в війну, такий варіант є, і про це вже багато сказали. Я все ж таки сподіваюся, що громадянська позиція білорусів переважить просто недолугість їх самопроголошеного президента. І вони все-таки зупинять це кровопролиття, тому що білоруський народ все-таки вже показав свою такий проєвропейський вектор. Те, що вони його намагаються задушити своїми тираничними засобами, це питання таке. Але я думаю, що не будуть перетнути цю межу. Я на це сподіваюся. Але такий варіант є, що вони можуть російські війська, білоруські війська послати. На рахунок сирійських, якщо Путін уже це робить, це означає, що його сил вже не вистачає, і він буде намагатися зробити те, що він робить, чужими руками. Я не думаю, що це йому допоможе. Ті там тисячі сирійських солдат, хай і зараз їх приганяють, тут якраз холодно. Я думаю, що вони скоріше від холоду помруть, ніж від наших куль. Ну, от, власне, вагнерівці вже дають показання, ті, які воювали, до речі, в Сирії, вже піймані нашими славетними воїнами і з бланжами сидять і розказують, як вони воювали в Сирії. Пане Романе, останнє запитання. Вочевидь, на жаль, закритого неба в Україні не буде. Я маю на увазі закритого неба з боку наших західних партнерів. Не наважуються вони на це, там ще питання передачі літаків теж дуже гостро стоїть. За вашу інформацію, на вашу думку, чи здатна Україна сама впоратися і бодай закрити небо над важливими містами, селами, своїми силами? Чи достатньо у нас систем протиповітряної оборони, чи достатньо у нас літаків? Ну, на даний момент ми справляємося, ми збиваємо багато крилатих і балістичних ракет Російської Федерації, і у нас зараз є ще сили і засоби, щоб стримувати Російську Федерацію. Да, всі там говорили, що у нас нема свого ПВО, у нас є своє ПВО, але дійсно
навіть сама розвинена армія на кшталт Сполучених Штатів не зможе пропускати, збивати все, що летить на їх територію. Так само і у нас ми багато чого стримуємо, але деякі ракети все-таки пролітають. Тому ми в змозі закривати небо, але війна є війна, і не все можна перехопити. По максимуму в Україні ще є ресурс. До нас зайшли стінгери, у нас є там ПВО нижнього радіуса дії. Ми будемо все перехоплювати. Подивіться, їх вертольоти вже не так літають, як вони літали, і літаки на початках. Зараз вони вже бояться, бачачи того, як збиваємо моїх пілотів. Бо на початку вони говорили те, що ми взагалі не в змозі це робити. Ми показали, що ми це можемо і можемо робити краще за них. Ну і хочеться дуже почути про бойовий дух власне самих військовослужбовців, самих оборонців, тероборони Миколаєва, Миколаївщини і самих пересічних цивільних. Що вони думають, що вони кажуть, як тримаються? Бойовий дух високий. У нас бойовий дух високий і росте з кожним днем. І тут потрібно. Пане Романе. Втратили ми зв'язок з Миколаєвим. Я сподіваюся, що зараз відновлять, тому що насправді дуже важливо почути. Немає зв'язку. Добре, підсумую. Бойовий дух високий. Я нагадаю, що командує обороною Миколаєва і Миколаївщини генерал армії, генерал Марченко. І, власне, йому допомагають всі, весь Миколаїв. Тероборона там потужна, там потужна артилерія, яка розбиває ворога. І, за словами пана Романа, оборонці відкинули ворога далеко за Миколаєв, власне, через те відлітують, через те, на жаль, розстрілюють цивільних мешканців. За даними Служби безпеки України, тим росіянам, які зайшли на територію України, безпосередньо дали наказ стріляти по всіх, по чоловіках, по жінках.